програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради. Доброго вечора. Доброго дня. Перше, що хочу вас запитати, зараз всі активно обговорюють тисячу за вакцинацію. І, звісно, б хотілося використати її і підзаробити, зрештою, комунальним закладам. Перетелефонувала я Волинський обласний краєзнавчий музей, передзвонила в обласний театр, драмтеатр. Карток ніде не приймають. Чому так? І чи десь можна в культурних комунальних установах розрахуватися карткою? Що з тим робити? Власне, дякую за запитання. Займаємося зараз цим питанням разом з управлінням охорони здоров'я і з нашими департаментами і управліннями, які є, для того, щоб все-таки вирішити цю ситуацію. Тому на дану хвилину я не можу точно сказати, але я думаю, що найближчим часом ця інформація буде в засобах масової інформації, напевно, і через ваш канал, і в інтернет. Мережі будемо розповсюджувати, якщо дійсно це можна буде зробити, щоб люди були в курсі і могли використати ту тисячу. В принципі, просто вже 2021 рік касові апарати нібито вже є повсюди. Чому їх досі немає в комунальних установах? Через що це? Це менеджмент, який вважає, що поки що вони не потрібні? Чи це просто якась дуже довга процедура, можливо? Ну, ви знаєте, це ж такі комунальні установи, які не зовсім, скажімо, вчасно зреорганізувалися, тобто вже пішли там в ногу з часом. Тому завдання якби перед нами стоїть і перед ними, щоб вони показали, як це швидко можна буде зробити. І зрештою, ну дійсно, касові апарати, щоб все-таки були у всіх наших комунальних установах. І відділ майна, зрештою, разом з керівниками займається. І найближчим часом, я думаю, це буде зреалізовано. Продовжимо тему з комунальними установами, тому що от на останній сесії всі дуже активно обговорювали тему приєднань комунальних закладів Волинського обласного медичного центру онкології до Волинської обласної клінічної лікарні. Те саме стосується і Волинської обласної психіатричної лікарні. І перше, про що говорили люди, про скорочення. Про те, чи дійсно працівників стане менше в тих закладах, чи буде якась певна реорганізація кадрова. Що нині можете сказати про це? Ну, повернемося відразу до приєднання. Що стосується онкодиспансеру, який фактично приєднали до обласної клінічної лікарні, це не є забаганка на депутатів, чи моя якась особиста. В 2022 році, в саме проголосованому бюджеті на 2022 рік, державному, є два наші комунальні заклади, які будуть фінансуватися по програмі «Велике будівництво». Зрештою, це об'єднання материнства і дитинства і обласна клінічна лікарня. І вимога, зокрема, самого МОЗу, і вимога, напевно, вже часу, і те, що йде в нас зараз реформа медична, якби те, що вони мають бути в одній структурі. І тільки після цього нашого рішення, якби ми підтвердили, листування було перед тим. Тобто я писав листи на МОЗ, в яких я казав, що ми плануємо зробити приєднання онкодиспансеру до обласної клінічної лікарні. Ну, але вимога була, має бути рішення. Тобто, оскільки слова словами, давайте рішення. І ми прийняли рішення на крайній сесії обласної ради, де якраз зробили це приєднання. Що стосується медичного персоналу, то ніякого скорочення не може бути. Звичайно, що десь в якихось господарських питаннях, можливо, і буде якесь скорочення, а ну, саме таких спеціалістів, які не мають медичного профілю. Але зараз в тому самому місці, на той самій адресою онкодиспансер залишається. Ми розуміємо, що програма «Велике будівництво», вона не зреалізується там за рік, за два, можливо, навіть це буде 3-4 роки, хоча там анонсують до 24-го року. В принципі, заклад як існував, так і далі продовжує існувати. Просто він вже зараз в структурі обласної лікарні. Як воно буде відбуватися зрештою вже в подальшому, ну, ми будемо разом з вами все бачити. Що говорити про психіатричну лікарню? То що стало поштовхом до її об'єднання? Це, знову ж таки, медична реформа, яка йде, і вона, в принципі, вже зараз собою передбачає, що на рівні ОТГ, тобто ті ОТГ, вони мають собі організовувати якби в себе в своїх комунальних закладах, там, можливо, навіть тих самих колишніх районних лікарнях, які зараз перейшли під ОТГ.
чи в інших якихось медустановах, вони собі психіатрію мають якби організовувати самі. Тобто в кожного на базовому рівні має бути це організовано. І в подальшому в нас були рекомендації і зрештою від МОЗу. І в подальшому це від того ми нікуди не дінемося. Ну, процес пішов і він мусить іти. Звичайно, багато непопулярних рішень приймається і знову ж, як психлікарня, ну, психологічний диспансер, так і, зрештою, наркодиспансер, вони залишаються на тих самих, за тими самими адресами. Як в подальшому воно буде йти, і як воно буде і рухатися, в принципі, по реформі, ну, це знову ж таки, будемо спостерігати, але це теж рекомендації МОЗу, і така кількість ліжкомісць для області, ну, вона, по-перше, вже не потрібна. Було багато запитань від депутатів, від самого керівниці, що робити з тими людьми. Ясно, що вони на вулицю на наступний день, ну, не вийдуть, і психіатрію далі будемо, якби, ну, контролювати, щоб все-таки ті ліжкомісця забезпечувалися, і люди, ну, не приносили шкоди в подальшому вже так, якби для громадян, які проживають не тільки на території Волинської області, а взагалі. А потім, як ви сказали, це має вже бути в громадах, правильно, така так. Допомога безпосередньо. Я, наскільки розумію, мали би бути вже якісь безпосередньо пакети в НСЗУ, за якими вони мають це укладати, ті договори і таке подібне. Ну, звичайно. Просто, що це ще одне навантаження на бюджет громади, і це може бути складно, але одразу це не відбуватиме. Ну, звичайно, ні. Але медична реформа йде, і дуже прикро, що якщо інші області не будуть йти в ногу з медичною реформою, то просто ми в подальшому взагалі не зможемо отримати якісь наші комунальні заклади. Тобто бюджет показав, що на 22-й рік ми будемо більше, як на 100 мільйонів мати менше додаткової дотації. І це треба в нашому зведеному бюджеті все-таки розраховувати і обраховувати, як далі, ну, треба існувати і в подальшому, як має існувати, знову ж таки, ті самі громади. Хочу про бюджет, можливо, трішки згодом з вами поговорити, але, в принципі, ми вже почали говорити про медицину, і тут цікаво, що колишні районні лікарні, які були, коли вони перейшли на баланс громади, то одразу поглянули, що ж там відбувається штатним розписом. І, наприклад, от останнє в нас була позиція, громади, ми говорили про Локачі, де одразу 100 людей скоротили буквально за місяць. Через те, що і з тими самими послугами лікарня тепер може так само функціонувати, просто з меншою кількістю людей. І зараз дуже активно в обласній раді також говорять про об'єднання певних комунальних закладів, якщо навіть не говорити про медичні установи, про скорочення персоналу. Які ще комунальні заклади можуть припасти, підпасти під ці категорії скорочень, змін? На теперішньому порядку денному такого у нас немає. Є, може, сама реорганізація в межах самого якогось комунального закладу може бути, але про скорочення взагалі ми не говоримо. Тобто люди мають працювати, мають закривати, зрештою, ті всі потреби, які від них вимагаються. І цей 21 рік нам показав, що як, власне, раніше підходили, були підходи до, ну, знову ж таки, до тих самих штатних розписів, до тих самих затратних частин. Керівники комунальних установ вже після бюджетних слухань 2021 року, ну, на 2022 рік, вони вже зрозуміли, багато хто вже зрозумів і вже почали робити, напевне, зміни якісь в себе всередині, що стосується і витрат, і штатного розпису. Тому раціональне використання коштів з обласного бюджету дозволить закладам існувати. А нераціональне, ну, звичайно, що приведе до того, що, можливо, десь якісь зміни можуть бути. Ще про, вже якщо говорити про комунальні підприємства і зміни, депутати на останній сесії ухвалили рішення про перейменування Волинського обласного медично-виробничого підприємства «Профілактична дезінфекція» у комунальне підприємство «ГАЗ Волині». Все для того, аби газорозподільчі системи передати на баланс області. Наскільки це реально зробити і яка від того буде користь самим волинянам? Питання почало підніматися на сесії ще 27 травня. Відверто тоді ми побачили, після звернення депутата голови фракції «За майбутнє» Ігоря Богдановича Леха, ми побачили реакцію від фонду держмайна, від Мінпаливенерго, де було розписано, згідно чого і де, в кого на балансі перебувають ці мережі. І в зв'язку з такою зараз, скажімо, ну, невеличкою, ну, не те, що великою енергетичною кризою, яка сталася на території України, побачили, які нарахування йдуть від облгазів
за транспортування газу, і люди почали піднімати питання, за що ми платимо. Тому нами було прийнято рішення, якби довго ми обговорювали його, згідно тих листів, будемо працювати далі. Тобто рішення про створення такого комунального підприємства, яке в подальшому, напевне, буде передавати для, якщо нам передадуть газотранспортні мережі на баланс нашого підприємства, ми зможемо потім передати на такі ж самі, організації, які будуть створюватися вже на місцях, для того, аби люди не платили більше. Як воно буде проходити? Ну, відверто, сьогодні навіть була дискусія у нас з апаратом, з керівником апарату, тобто як ми це будемо робити, як воно, що за чим буде йти. Звичайно, що дуже потужно потрібно з юридичної сторони підійти до вивчення, ну не те, що до вивчення, до реалізації цього питання. І вже певні напрацювання є, однозначно, коли підприємство буде працювати, дійсно почнемо листування, зрештою, з тим самим фондом державного майна, з Мінпаливенерго, буде результат однозначно. Який? Будемо інформувати. Тобто для того, щоб все-таки ми дійшли до кінцевої мети, все рівно потрібно зробити якийсь крок. Чи вже є такі зреалізовані проекти, коли от з там Волиньгазу, умовно, якогось іншого газу передали в комунальну власність? Поки немає, ми пілотний проект, скажімо, такий запускаємо, але на нас дивляться якісь цілої України і будуть дивитися, яким шляхом ми будемо йти для того, щоб взяти приклад. Спілкування з іншими областями я вже мав. І ще хочу от наголосити, чи дійсно зменшиться вартість для волинян, якщо ті газорозподільні системи будуть на балансі області, чи ні? Чи про це поки що не йдеться? Ну, поки що про це не йдеться, але кінцева мета однозначно – це зменшення ціни за транспортування для населення. Нещодавно ви були на сесії Камінь-Каширської громади, на останній сесії обласної ради вручали подяки керівникам громад. Хочу запитати вас, чи вже звикли громади до того, що вони самостійні, чи ще поки що триває перехідний період і от притирання є? Відверто, не всі керівники якби раніше очолювали чи там сільські ради, чи ну тобто багато нових керівників, і ну близько 13. І звичайно, що вони ще не можуть так до кінця усвідомити. Ті, хто вже раніше очолював або громади, або сільські селищні ради там, чи міські ради, вони вже йдуть тобто, нормальним процесом. Інші притираються. Тому створена та координаційна рада, яка при голові обласної ради в 2021 році, в лютому місяці, яку ми створили, зрештою, є тим інструментом, щоб їм допомогти. Тобто ми не закриваємо і не даємо, щоб якась громада закривалася в собі і не могла вирішити якісь питання. Тобто всі ті проблемні питання або наболілі питання ми виносимо на координаційну раду, зрештою запрошуємо людей, яких це стосується, допомагаємо, напевно, і вже, щоб та комунікація пройшла і ну, в громаді стало легше працювати, або взагалі невизначені якісь події, які відбувалися, щоб вони стали якби визначеними і якби зреалізувалися. Як обласна рада може допомогти? Ну, в першу чергу ми не заважаємо. Ми якраз є тим інструментом комунікації між органами державної влади і між якимись установами державними, там, чи то екоінспекція, чи це якийсь департамент або управління обласної державної адміністрації, тобто різні органи, прокуратура, поліція. І запрошуємо і надаємо якби повністю весь можливий інструмент, який може зорганізувати та громада, яка ще до цього, напевно, не знала, що так можна зробити. Ну і бюджетом, звичайно, бюджет не такий, як хотілося б, але зрештою ті кошти, які розподіляються депутатським корпусом, бюджетною комісією, ми, звичайно, перенаправляємо на громади, на якісь ті проблеми, які вирішуються. Це і фонд регіонального розвитку, зрештою, і частина співфінансування на якісь великі проекти, зрештою, комунікація навіть от недавно відбувалася по тому, щоб було міжмуніципальне співробітництво між самими громадами. Тобто, щоб були якісь угоди в тих проблемах, де дотичні громади, щоб вони разом вирішували, оскільки одна громада ну, не зовсім має такі фінансові ресурси, інша більша, і вони так між собою співпрацюють. Хоча оце ми коли знімаємо про громади, то бачимо часто, що громади, які близько одна біля одної, навпаки, дуже часто мають якісь певні проблеми в комунікації через те, що ніби там з одного міста в інше їдуть лікуватися, відповідно просять перерахувати гроші. Були ситуації з музичною школою, де повністю там учнів однієї громади сказали, що не фінансує ваша громада, відповідно, ви тут не навчатиметесь. Чи є якісь отакі в
співпраці дійсно складні моменти, які може допомогти вирішити обласна рада? Чи до вас, можливо, зверталися от з такими питаннями? Ну, постійно звертаються. Тобто вони розуміють, що шукають якби допомоги, напевно, в якоїсь там вищої структури, як їхня, зрештою, найвищого представницького органу краю. Тому ми однозначно йдемо. Тобто комунікація є, навіть недотичні громади зараз починають співпрацювати. Я не буду поки що казати, але скоро це стане явним. Тому це все, що стосується коштів, це все, що стосується спільних тих проблем, вони ну, вимушені будуть вирішувати. І ці інструменти є. Просто їм треба розказати, як це треба зробити. І ми це якраз допомагаємо це зробити, щоб вони комунікували, щоб вони не боялися комунікувати. Ну, можливо, в стінах обласної ради їм там ну, приємніше або продуктивніше працювати. Тому ми запрошуємо, не цураємося, і однозначно вони знаходять і точки дотику. Про бюджет 2022 року насправді дуже складне питання. Багато хто не розуміє багато нюансів, як все відбувається. На початку 2021 року голова бюджетної комісії до нас прийшов Орест Маховський і сказав, що бюджет буде складним однозначно. Що вже станом на сьогодні можна сказати про той фінансовий стан області, який буде у 2022 році? Ну, так як я раніше анонсував, буде на більше як на 100 мільйонів зменшена додаткова дотація. Тобто ми розуміємо, що ці ресурси ми десь маємо шукати на рівні області. Що буде ще? У нас досить велика кількість проєктів, зокрема те, що я нагадував про обласну лікарню, те, що я нагадував про об'єднання материнства дитинства. Тобто ті проєкти, які будуть потребувати співфінансування. В першу чергу це будуть йти на проєкти, і, ну, на ПКД, а в іншу чергу вже саме на співфінансування по великому будівництву. Це теж якби нас для нас такий виклик, як ми з ним справимося, і тобто як ми це все будемо з цим працювати. Багато незавершених проєктів, зокрема добудова там ремонт, скажімо так, неонатального центру, який теж в об'єднання материнства дитинства входить. Тобто вже якісь анонсуємо витрати, які вже потрібно буде закласти бюджет 2022 року. Вже однозначно стоїть питання по співфінансуванню деяких проєктів Державного фонду регіонального розвитку. Бо дійсно громади не всі не зможуть зреалізувати самостійно, тому ми і тут маємо десь закласти якби суму якусь. Не потрібно ну, якби забувати, що те, що є ковід, і ми будемо формувати вже якийсь ковідний фонд, для того, аби швидко реагувати фінансово на ті всі речі, які можуть відбуватися в нас з ковідом. Ну і дуже-дуже багато таких проблемних питань, зокрема ті самі енергоносії. Ми вже бачимо, де можна підтягнутися і зекономити для того, аби 2022 рік ну, пройшов нормально. І бюджетні слухання 2021 року, на бюджет 2022 року, вони, власне, будувалися в кілька етапів, аби відшліфувати повністю цей бюджет. Тобто, знову ж таки, більше як 100 комунальних закладів. Тобто ми розуміємо, що якась витратна частина буде. Ми, знову ж, не виключено, що в 2022 році нам буде все-таки передано кілька закладів профтехосвіти. Тобто акти вже на підписанні фактично є в фонді державного майна, є від МОНу і від інших відповідальних, зрештою, установ. Є погодження, і цей процес теж має пройти. Тобто воно, знову ж таки, дасть нам можливість оперативніше управляти тим майном, яке зараз є в профтехосвіті. Це був такий, скажімо, закритий пул, в який не можна було достукатись, але ми знайшли нормальні механізми, зрештою співпрацюємо з управлінням освіти обласної державної адміністрації, і є розуміння про те, що там дійсно треба щось міняти. От, знову ж, комісія по регіональному замовленню теж те показала, що саме підходи до регіонального замовлення в правтехосвіті дозволить зекономити левову частину коштів і раціональніше їх використати. Тобто і багато-багато таких моментів, які теж треба все враховувати і в подальшому, щоб бюджет 22-го року він дійсно був такий, він буде складний, звичайно, але щоб він був достатній. Бюджет – це орієнтовно 2,5 мільярди гривень, правильно? Так. За рахунок чого, з чого він складається, в принципі? Наприклад, ми розуміємо, що є щось таке, що дає нам держава якісь гроші, і якісь гроші – це те, що область заробляє. Яким чином область заробляє?
Ну, заробляють, зрештою, не те, що заробляє, а надходження якраз звід ПДФО – це левова частина того, що формує обласний бюджет, податок з доходів фізичних осіб. І ми билися, зрештою, скажімо, про те, щоб його не зменшували, бо існувала така думка, зокрема, в Верховній Раді, що все-таки 5% відщепити на користь громад. Але після цього ми чудово розуміємо, і ми наводили це в цифрах, щоб обласні бюджети тоді просто, ну не всі, але переважна більшість, вони ляжуть. І це є додаткова дотація, це є стабілізаційна дотація, це є ще окремі податки, які формують якраз обласний бюджет. І тих 2,5 мільярдів, чи це багато, чи не багато, ну це можна порівняти, це такий самий бюджет міста Луцька. Ось і все. Тобто, якщо то для порівняння, обласний центр має точно такий самий, ну там приблизно такий самий бюджет, як і обласна, ну, сама ціла область. І ще ви говорили про профтехосвіту. Дуже цікаво, що весь цей бюджет, 66% від усіх грошей, йде так, на іде освіту. На освіту. Дійсно. Чому так багато? На що саме? Це йде на теплоносії і на оплату праці? Ну, власне, все, що ви сказали, те, що не покриває освітня субвенція, далі закривається з обласного бюджету. Це є і енергоносії, і інші, зрештою, витрати, які ми маємо закрити вже поза межами освітньої субвенції. Хочу ще поговорити про збереження та відновлення культурної спадщини. Зараз дуже активно це обговорюють в рамках реставрації Олицького замку. І вже знаємо, що виділили перші 10 мільйонів гривень на це, але загалом потрібно 467 мільйонів. Тобто це ну, крапля в морі, можна сказати. Чи вже відомо, чи будуть гроші у 2022 році? Якщо так, то скільки? Зрештою, ми є в загальному кошторисі, тому який передбачений на велику реставрацію. Дійсно, перших 10 мільйонів вже пройшло, вони освоюються і мають дуже велику надію. І переконані, що вони в 2021 році освоюються. Там передбачені якраз археологічні дослідження, зрештою, і додаткові роботи, що стосуються для збереження самого Олицького замку. Яка сума буде? Ну, це все залежить від того, як будемо гарно виконувати і, зрештою, проводити роботу. Ми ж, в свою чергу, виконуємо всі зобов'язання, що стосується проектно-кошторисної документації. Частина коштів вже погашена в цьому році. І ще більше мільйона гривень ми будемо, зрештою, гасити в 2022 році перед проектантами. Якраз за проектно-кошторисну документацію. Наскільки етапів розіб'ють нам велику реставрацію, ну теж цікаво. Але ми постійно із депутатами Верховної Ради, зрештою, із обласною державною адміністрацією на контролі тримаємо цей процес, аби він не пішов, як то кажуть, самотьоком, самоплином. І, зрештою, ті всі роботи, які будуть виконуватись, ми будемо вимагати, щоб все-таки проплачувалися. Олика унікальна в цьому, оскільки в перших великих реставраційних роботах комунальні заклади були виключені. І тільки якраз зміна постанови Кабінету міністрів дозволила нам включити цей об'єкт як комунальну установу в якби це проект великої реставрації. Зрештою, поки що дуже непогано він реалізовується. І періодично я їжджу в саму Олику, працюємо з радником Тетяною Яцечко-Блаженко, вона теж постійно контролює даний процес. Голова ОТГ активно, він розуміє, що все-таки це якби той такий магнітик, який буде приносити і кошти, і зрештою якусь зайнятість їхніх людей в громаді. Тому проект дійсно цікавий, але хочемо підійти до, скажімо, відновлення культурної спадщини на більшому рівні. І вже сьогодні навіть зустрічалися з тим, аби той календар подій, визначних подій, фестивалів і якихось там цікавинок, які є на території Волинської області, щоб він був внесений в реєстр і у нас був якби презентаційний матеріал. Це дозволить нам і відновити ті, ну не скажу, що забуті, але може призабуті якісь локації на території Волинської області, ну і будемо їх відновлювати. Чому ще хочу поговорити, в принципі, про культурну спадщину, тому що, от кажу, ми їздимо по громадах і бачимо, що інколи немає грошей навіть законсервувати якусь пам'ятку, не те, щоб відреставрувати. Це йдеться і про Новий Загорів монастир, і про Киселин, і вже зараз нині знову починають говорити про меморіальний музей В'ячеслава Липинського, але про нього говорили там і 5 років до цього, і 7 років до цього. Чи можна от цим, як мінімум,
закладам, які я перечислила, чогось очікувати? Ну, по музею В'ячеслава Липинського, який знаходиться в селі Затурці, дійсно є що, що очікувати. 140-річчя якраз наступному році В'ячеслава Липинського і Ірина Мирославна Костянкевич якби вносила те, що все-таки цей об'єкт попав в перелік тих, які будуть ремонтуватися за кошти державного бюджету. Звичайно, частину співфінансування треба буде ну, і нам, але, на жаль, що музей зараз ну, не може сам на себе заробляти. І дійсно є проблема, напевне, в тому, що в перші будівельні роботи, реставраційні роботи, які були проведені, вони були проведені, можливо, менш якісно. І тому зараз ми маємо проблему з тим, що в аварійному стані і підвал, і, зрештою, ті будівлі, які знаходяться біля нього. Піднімаємо це питання, думаю, що музей В'ячеслава Липинського однозначно по Киселину і по Загорову. Ну, треба виносити це питання вже вдалі в площину, напевне, державницьку, і вже на рівні держави якраз вирішувати, аби ці об'єкти теж в подальшому включалися, і, ну, щоб врятувати для нащадків те, що ми маємо зараз сьогодні. Для волинян 2022 рік буде яким? Знаєте, кажуть там, рік ремонту доріг, рік, оце казали, відновлення культурної спадщини. 2022, який він буде? Рік дитини. І річний рік якраз під, ну, як створення УПА, то це було проголосовано на цій сесії. І дійсно ми хочемо, щоб все-таки рік дитини, він... як і цей рік, так і наступний, йшов під егідою тим, що дійсно ми маємо відновити надання, ну, в нас і так якісне надання медичних послуг якраз для дітей, але, зрештою, об'єднання материнства і дитинства, воно має бути таким ключовим, тобто, щоб все закінчився ремонт вже і неонатального центру, і той великий проєкт, більше 800 мільйонів, які заплановані на реконструкцію нашого колишні так звані дитячі лікарні, саме об'єднання материнства і дитинства, щоб воно було знову зовсім новим, щоб вони і якісно надавалася послуга, щоб і були зроблені якісні ремонти, адже вони з там з 80-х років там мало які відділення були зроблені. І з Іриною Іванівною Гораською ми постійно якби на контакті, аби це об'єднання зробити. Ну, дійсно таким унікальним. Так як перинатальний центр колишній, який зараз це сходить в структуру об'єднання, і як неонатальний центр, який буде оновлений після ремонту, так само і великий корпус, ну, вдихнути в нього нове життя. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся, що все заплановане точно вийде зреалізувати. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради. Це програма «Актуально». Побачимось.